Цієї ночі ворог вчинив масовану атаку на Дніпропетровську область. Наші військові з повітряного командування Схід збили всі вісім ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на чотирьохповерхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років. Зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети. Тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено. Та ще чотири пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач з людей. На щастя, ніхто не постраждав.